вітаю в ефірі новини від телеканалу «Правда тут». Про все найцікавіше розповімо уже за мить. Невідомі влаштували стрілянину в Харкові. У результаті інциденту поранено бізнесмена Владислава Безрука на прізвисько «Мамонт». Масштабна евакуація населення. У Канаді вибухнув газопровід. Золота молодь. Українці здобули ще два золота на юнацьких олімпійських іграх «Буенос-Айрес-2018». Невідомі влаштували стрілянину в Харкові. У результаті інциденту поранено Владислава Безрука на прізвисько «Мамонт». Чоловік – відомий харківський бізнесмен, адвокат, власник юридичної компанії «Легіон». Владислав Безрук – наближений до сина міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова Олександра. Інцидент стався ввечері в середу, 10 жовтня. Як повідомляється, харківський бізнесмен вийшов з спортивного клубу, коли почалася стрілянина. Однак з куль влучила йому в спину. Також повідомляється, що життю пораненого нічого не загрожує. Слідчі працюють на місці, встановлено десь 10 кульових отворів в приміщенні спортивного клубу, з якого виходив потерпілий, а також в транспорті, який знаходився на місці. Тобто один автомобіль місцевого бізнесмена і автомобіль охорони. Крім того, біля світофору проїжджав транспорт жінки автомобілевої, який теж отримав кульовий отвор. Жінка не постраждала. Згідно попередньої інформації, стрілянина велася з автомата. Поліція відкрила за фактом події кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство». Для затримання злочинців у місті введено в дію план «Сирена». Сьогодні українські водії у різних куточках країни влаштували акцію протесту проти підняття цін на пальне. У проміжок часу з 9 до 10 години ранку кермувальники зупинили свої транспортні засоби, повиходили з автівок та взяли до рук плакати із написом «Бойкот ціні на пальне». Таким чином водії вимагають знизити вартість пального до рівня, як воно вартувало 15 травня 2018 року, завдяки зменшенню розміру акцизу на пальне та прив'язки акцизу до гривні замість прив'язки до євро. Якщо долар підніметься на гривню, то ціна палива зміниться на 50-70 копійок. На сьогоднішній день вартість долара збільшилася на 2 гривні, а вартість палива зросла на 4 гривні. Я в цьому вбачаю, що наше правительство хоче позакривати всі діри в бюджеті цим і плюс набрати кошти на виборчу кампанію. А от історія з підривом помешкання координатора праворадикальної організації «Січ» обростає новими подробицями. Вчора активісти прийшли до будівлі столичного МВС, аби вимагати у правоохоронців негайного розслідування нападу на Сергія Мазура. Та навіть тут не обійшлося без сутичок. Більше подробиць далі розкажуть мої колеги. З півсотні активістів прийшли під стіни Міністерства внутрішніх справ підтримати свого побратима, координатора праворадикальної організації «Січ» Сергія Мазура. Ускоєний замах на вбивство, ймовірно, самого Сергія Мазура, але постраждали його батьки, які були вдома в той момент. Ми вимагаємо розслідувати цю справу справедливо і знайти винних та покарати їх. Мазур вимагає швидкого, чесного розслідування, знайти виконавців та замовників, які напередодні ввечері скоїли на нього замах. Закинули в форточку цю гранату. Розтрощена віконна шибка, прошита наче решето стіна, зламані меблі. Саме так зараз виглядає квартира активіста після нічного візиту зловмисників. 9 жовтня близько 10-ї вечора невідомі кинули у вікно помешкання бойову гранату. Сергія Мазура вдома в той момент не було. Проте серйозні осколкові поранення отримав його батько. Втратив багато крові, плюс там осколки, які треба буде виймати, проводити операції. Але там нічого життю не загрожує, в принципі. Але до нього поки що не пускає, тому що він в реанімації. Зловмисники дісталися до квартири по драбині. Закинувши гранату у привідчинену квартирку, одразу ж утекли. Мазур каже, йому не вперше погрожували. Своєю громадською діяльністю він встиг нажити ворогів. Можливо, це, я думаю, або якісь сіперський бізнес кримінальний, може там Крисіни, Волкови, Білає, всі ці. Тому що ми ходимо до них на суди по Майдану, і в тому числі завдяки нашим силам їх посадили. Можливо, це просто сепаратисти, тому що було багато до цього погроз. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини замаху та вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на навмисне вбивство». Навмисне було кинуто
вибуховий пристрій в квартиру, від якого постраждав чоловік. Попередньо мусимо сказати, що це була граната РГД-5. Під стіни МВС Мазура прийшли підтримати народні депутати. В замаху на життя активіста вони бачать політичний мотив. Те, що сталося сьогодні вночі в помешканні Сергія Мазура, це, на мій погляд, є терористичним актом. Людину, яка була на війні за незалежність, яка завжди демонструвала патріотичну позицію і в мирному, начебто, місті, вдома, в рідних присутності кидають гранату, ну, обов'язково треба виходити, тому що наступним будеш ти. Мирний пікет не обійшовся без крові. Один із активістів внаслідок сутичок із правоохоронцями постраждав. Це сталося в той час, коли Сергій Мазур разом із депутатами зайшли в будівлю МВС на зустріч із силовиками. Яна Мацієвська, Олег Богданов. Новини «Правда тут». Станом на 8 ранку 11 жовтня вибухи на Арсеналі в Ічні стали значно рідшими. Люди почали повертатися до своїх домівок. Тим часом Володимир Гройсман пообіцяв виділити 100 мільйонів гривень на подолання наслідків надзвичайної ситуації. Кошти Кабінет міністрів виділить з резервного фонду на відновлення населених пунктів, які постраждали через детонацію боєприпасів військового арсеналу. З найближчих до епіцентру населених пунктів надзвичайники евакуювали понад 12 тисяч людей. А евакуацію там реально організовували чи ви самі тікали? Ні, евакуацію організовували, але ми тікали самі. Люди, які серед ночі похапцем залишали свої оселі, потроху повертаються додому. Три ночі забрали дітей і уїхали на Бахмач. Хто з Бахмача вернулись додому. А коли повернулись? Коли повернулись? Ну, ось вечором повернулись. Позвонили відсюди, що стихлося. Потрощені вибуховою хвилею шибки та зруйновані дахи. Снаряди просто посеред двору. Залишене без нагляду майно, господарства та худоба. Так виглядає Ічня після добової залпової канонади. Наслідки пожежі на військовому арсеналі щохвилини розривалися бойовими снарядами. До гасіння пожежі на 6-му військовому арсеналі Міністерства оборони залучили 730 рятувальників та більше 140 одиниць техніки. На ранок 10 жовтня вибухи стихли. Наразі боєприпаси детонують з інтенсивністю 6-8 разів на годину. Працює 3 пожежних танка, 2 ще танка на підході і 3 інженерних машини розгородження. Здійснюється моніторинг ситуації, що відбувається на технічній території військової частини за допомогою безпілотних літальних апаратів, а також коригування пожежної техніки. За словами міністра оборони, на момент підриву склади були заповнені лише наполовину. Стратегічно важливі для ЗСУ боєприпаси декілька років тому були передислоковані на інші бази із захищеним типом зберігання. За цей час нами була здійснена передислокація особливо дефіцитних і критичних боєприпасів на інші арсенали і бази. За цей час ми перевезли 56 тисяч тонн боєприпасів, що складає приблизно 1500 вагонів, 50 ешелонів. Ми їх розвезли критично важливі для нас боєприпаси, були розвезені на захищені сховища, железобетонні, підземні, або там, де дозволяли технічні можливості. На території 6-го арсеналу Міноборони зберігалася переважно стрілецька зброя. Підірвати вдалося сховища мінометних мін, гаубичних і танкових снарядів та гради. Загалом у ДСНС повідомили, що на складах Ічні зберігалося 88 тисяч тонн боєприпасів. Про те, що займання – це не халатність працівників, а диверсійний підпал, не сумніваються ані спецслужби, ані президент. Хочу окремо наголосити і генерал Маліков, і генерал Матіас, що я чекаю швидких результатів розслідування. І дуже відповідальних. Враховуючи близькість до російського кордону, не випадково, що основною версією Служби безпеки України, військовій прокуратурі є диверсія. Поки надзвичайники ліквідовують наслідки пожежі, в уряді порахували збитки. Вибухи на арсеналі завдали державі шкоди на 100 мільйонів гривень. Яна Мацієвська, новини «Правда тут». На Луганському напрямку з початку зростання агресії бойовиків з ПТУРів знищено спостережний пост українських захисників. Окупанти також розгорнули мінометний розрахунок в одній із шкіл окупованого селища, прикриваючись за спинами мирних мешканців.
прилетіло в ВОП, там був у нас наблюдатель сидів, він вовремя успів заховатися, там є копанірчик. Другий раз це було, перший раз перед цим днем вони стрілювали по нам, а потім другий раз, на другий день вже прямо попадання, прямо в спостережник. Стріляють без предупреждення всякого і в будь-яке время суток. В школі, возле школи, де бывший спортзал був, знаходиться мінометний розчет. Буквально он вчера вел огонь по нашим ротам. Мин выпустил очень много. И рядышком находится населенный пункт, дома, естественно, и бить туда нашим очень тяжело. Ну и куда? Там же люди кругом находятся. Населенный пункт жилой. Офіційні результати засідання Священного Синоду Вселенського Патріархату опублікують у четвер протягом дня. Про це повідомив очільник прес-офісу Патріархії Нікос Папархісту. Напередодні протягом 7 годин учасники Синоду дискутували щодо українського питання. Встигли заслухати звіт екзархів, які місяць працювали в Україні. Міжнародний саміт мерів напередодні розпочався у Києві. Вже втретє очільники українських міст та їх колеги з інших країн світу зібралися, аби обговорити сучасні тенденції розвитку міст. Українські інноватори представили на міжнародній конференції свої проекти в надії покращити розвиток не тільки власних міст, а й усієї країни. Чиї проекти виявилися найкращими та чи зацікавили вони іноземних колег, дізнавалася наша Тетяна Попко. Сучасні тенденції міст, розвиток інфраструктури, інновації та співпраця громадян з місцевою владою – все це обговорюють на третьому міжнародному саміті мерів. До столиці з'їхалися більше 150 представників українських міст. Приїхали поділитися своїм досвідом і представники з 10 країн світу. Так на саміті українські та закордонні очільники міст розповідають власні історії успіху. А також дискутують на тему, як же модернізувати місто, аби сучаснішою ставала вся країна. Не оминули і фінансові питання. Закордонні гості окреслили свою концепцію раціональних витрат. Щоб максимально використати наявні ресурси, раціональні очільники міст – ретельно оцінюють та контролюють витрати, вивчають приватні партнерства, впроваджують інвестиційну відповідальність та освоюють нові технології. При цьому оптимізація робочих процесів за принципом «менше ресурсів – кращий результат» присвятили саміт трьом напрямкам – співпраця міста і громадян, співпраця міста і бізнесу та співпраця між містами-побратимами. Цього року це співпраця задля економічного зростання, і ми дуже хочемо познайомити мерів з бізнесом, який є інноватором, тобто бізнеси, які роблять рішення для міст, чи це стосується безпечного міста, чи водопостачання, чи енергоефективності, і зробити такий клуб знайомств, скажімо, для того, аби разом вони могли генерувати більше рішення для міст. Представили на саміті і топ-ідей для змін в українських містах. Десятку найкращих назвали, але лише трьох удостоїли представляти на конференції. Спрямована вона на те, щоб у містах створювати саме такі осередки відповідальних мешканців, які будуть впливати на всі місцеві процеси, які залучаються до всіх процесів у містах, які впливають на ці процеси, які створюють якісь інформаційну складову для всього міста і цим самим впливають на розвиток свого міста. Не лишили осторонь і тему інклюзії. Наталія презентувала проект соціального майданчика для дітей з інвалідністю. Де ці зони доступності для того, щоб дитина з інвалідністю поряд зі своїми однолітками проводила час. У нас були спроби подання на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку, проте конкурсна комісія вважає такі проекти неактуальними і відмовляє нам у фінансуванні. За кордоном ситуація протилежна. Там інклюзія розвинена чи не у всіх сферах. Аналогічна ситуація із економічним зростанням країни. Якщо говорити про публічні транзитні платежі, то Україна стає однією із перших в світі. Маю на увазі можливість для громадян сплачувати податки електронно. Тут Україна попереду, і для нас це гарний результат. Закордонні колеги запевняють, якщо країна хоче збільшити потік закордонних інвестицій, необхідно посилити верховенство права та викорінити корупцію, починаючи з маленьких міст. Мерам доведеться швидко досягти результатів. А для цього їм треба буде сформувати високопродуктивну команду державних службовців, створити робоче середовище, в якому всі співробітники будуть відповідальними за свої дії. На саміт мерів мав завітати і Володимир Гройсман. Однак в силу обставин на конференції він так і не з'явився. Тетяна Попко, Євген Подері, новини «Правда тут».
Адміністрація морських портів України поставила на ремонт криголом «Капітан Білоусов». Під час зимової навігації корабель забезпечуватиме прохід караванів суден по каналу Вугільної гавані та Азовському морю. Планується провести на судні понад 100 ремонтних операцій. Зокрема, ремонт головних електродвигунів, фарбування корпусу, прокладку кабелів тощо. Попередня вартість робіт, згідно з договором, 19 мільйонів 700 тисяч гривень. Вартість життя – 170 тисяч доларів. Це ті гроші, яких потребує, щоб жити студент Києво-Могилянської академії Ярослав Спічек. У хлопця спадкове невиліковне генетичне захворювання – муковісцидоз. Хвороба, що вражає легені, пересадку яких необхідно здійснити в найкоротші терміни. Але таких фінансів як в держави, так і в МОЗу немає. На лікування всіх орфанних хворих на 2019 рік закладено лише 1 мільярд гривень. Ярославу Спічеку 22. І третину свого життя хлопець проводить у лікарняній палаті. Але в той же час із катетером у руці він намагається не пропускати пари і брати участь у всеукраїнських наукових конференціях. Зазвичай це відбувалося, мені треба було курс антибіотиків там раз на рік, ну, два рази на рік. Зараз за останній рік ці випадки почастішали. Тому буває 3-4 рази на рік в лікарні. До того, до 18 років, власне, в лікарнях не лежав. Усе тому, що у хлопця з народження генетичне захворювання, що передається спадково. Проявляється ураженням легень, що в результаті не можуть виконувати функції дихання. Також вражається печінка, підшлункова залоза і залози внутрішньої секреції. Хвороба постійно прогресує. В нього останній раз було підвищення температури тіла майже до 30 градусів, задишка. Він зараз знаходиться на майже постійній інсуфляції кисню, тому що без кисню неможливо самостійне ефективне дихання. В нього ентеральне харчування, він отримує декілька антибактеріальних засобів внутрішньовенно і інгаляційні препарати. Щоб залишитися живим, хлопцю найкоротший час необхідно зробити операцію з пересадки легень. Її роблять лише в Індії, де щорічно вдалих трансплантацій легень роблять більше тисячі хворим. Але ціна життя Ярослава сягає 135 тисяч доларів та оплати часу реабілітації. Такої суми зусиллями самої родини зібрати неможливо. А в черзі на фінансову допомогу МОЗу Ярослав вже 60-й на наступний рік. В Україні на муковісцидоз хворіє понад 800 людей. У середньому в Європі такі люди живуть 50-60 років, в той час як в Україні середня тривалість життя хворого становить 18-20 років. Вже надоело нам просити, дійсно. Ми просто вже настоюємо на тому, щоб держава обратило увагу. В нашому державі частично фінансування є, але воно мінімальне. Оно покрывает взрослое направление, взрослых пациентов, покрывает буквально на 2 месяца. Это, скажем так, базовая терапия. Это мы не говорим уже о всем остальном, что должно быть априори в каждом регионе, в каждом городе. В Министерстве финансов відповідають, що збільшення фінансування можливе, але через 3-4 роки. Фінансування і видатки охорони здоров'я – це завжди дуже болюче питання, тому що це завжди про життя людей, це завжди про здоров'я людей. А станом на сьогодні, попри те, що у нас попереду досить турбулентні роки, збільшено як бюджет охорони здоров'я, так збільшено і бюджет на лікування орфанних захворювань. Лікування і допомога пацієнтам з орфанними захворюваннями, воно потребує певних системних рішень. Але такого часу в Ярослава просто немає. А він тим часом мріє швидше виписатися з лікарняної палати і поїхати з одногрупниками на заплановану жовтневу конференцію до Острозької академії. Ірина Жовтонох, Євген Падерін. Новини «Правда тут». Унаслідок вибуху магістрального газопроводу у канадській тихоокеанській провінції Британська Колумбія оголосили евакуацію. На щастя, вибух трапився в малозаселеній зоні у 15 кілометрах від міста Принт-Джордж. Щоб уникнути нещасних випадків, правоохоронці евакуювали усіх мешканців, які проживають у безпосередній близькості до пошкодженого газопроводу. Однак незабаром дозволили їм повернутися. Вибух газопроводу спровокував величезну пожежу, яку було видно за кілька кілометрів. Пожежникам вдалося взяти ситуацію під контроль, зупинивши подачу газу, але причина вибуху досі залишається невідомою. Триває розслідування.
Щонайменше 3 людини загинули і 4 поранені після потужного землетрусу, що стався поблизу популярного туристичного острова Балі. Як наголошується, в результаті землетрусу магнітудою 6 балів за шкалою Ріхтера були пошкоджені десятки будинків. Нагадаємо, в кінці вересня країна постраждала від землетрусу магнітудою 7,5 балів і цунамі. Тоді на острові Сулавесі загинуло 2045 осіб. У Флориді триває масштабна евакуація населення. Президент Трамп оголосив надзвичайний стан. На США насувається новий потужний ураган Майкл. Він наближається до східного узбережжя країни. У Національному центрі протидії ураганам зазначили, що буревій, що на сьогоднішній день оцінюється як ураган другої категорії за шкалою Сафіра-Сімпсона, може досягти потужності урагану третьої категорії. У першій половині дня швидкість вітру сягала близько 175 км на годину, що дещо нижче рівня урагану третьої категорії. Однак його потужність дедалі зростає. Тим часом в багатьох округах штату вже оголошено режим надзвичайного стану. Повідомляється, що не менше 120 тисяч жителів, розташованих на узбережжі поселень, отримали вказівку від місцевої влади негайно евакуюватися. Президент США Дональд Трамп повідомив у Твіттер, що від урагану постраждає Флорида, а також найімовірніше штати Джорджія, Північна та Південна Кароліна. Місто Сант-Лоуренс-де-Кардасар сильно затоплюється через дощі. Стихія забрала життя вже 5 людей, а ще стільки ж зникли безвісти. Ще близько 200 чоловік були змушені залишити свої будинки. Приплив затопив десятки автомобілів та сотні домівок. Крім того, у провінції Малага сильні дощі викликали затоплення гаражів, будинків та офісних приміщень. Школи закриті, працюють не всі лікарні. Також рятувальники евакуювали кілька сотень людей у віддалених містечках. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ын приїхав на зустріч з державним секретарем США Майклом Помпео на автомобілі Rolls-Royce Phantom, ввезення якого в країну заборонено американськими санкціями. Відзначено, що Помпео приїхав до Північної Кореї, щоб обговорити подальші кроки з денуклеаризації. Зустріч представників двох країн була видовищною. Помпео чекав у холі, а Кім приїхав на санкційному авто і пройшов килимовою доріжкою. Водночас наголошується, що поява автомобіля перед держсекретарем США – напевно, не була випадковістю, а Кім таким чином хотів показати марність американських санкцій проти КНДР. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що його другий саміт з очільником КНДР Кім Чен Ыном відбудеться після виборів до американського конгресу, що заплановані на 6 листопада. Зустріч пройде після проміжних виборів в Конгрес. «Я просто зараз не можу покинути США», – наголосив глава Білого Дому. Він сказав, що планується проведення другого саміту, і він бачить неймовірний прогрес у переговорах Сполучених Штатів з Північною Кореєю. Тож у США ретельно готуються до нової зустрічі Трампа та Кім Чен Ына. Секретар США Майк Помпео наголосив, що кінцевої мети все ж вдасться досягнути, що полягає у повній денуклеаризації Північної Кореї. Міністерство сільського господарства Греції заборонило кататися на ослах на острові Санторіні людям, що важать більше 100 кілограмів. Таке рішення було прийнято після заяв захисників тварин про те, що ослам дуже важко вести такий вантаж, і через це вони отримують численні травми хребта. Також завдяки новій постанові забороняється катати туристів на вагітних і хворих ослах. Крім цього, господарі тварин зобов'язані годувати їх тільки свіжою їжею і поїти лише чистою водою. Тим часом уже 17 жовтня відбудеться прем'єра українського фільму «Донбас» на великих екранах. Про стрічку вже говорять навіть у Каннах. Саме вона – претендент на номінацію «Оскар» від України. Ваша журналістка про мене набрехала. Ось послухайте. Та хто тебе буде слухати? Ану, ушилася отсюди, витворяє вона. Ушилась, кажу, отсюда. Своїми, така. Нагорода Каннського кінофестивалю, схвальні відгуки західних кінокритиків і претендент на номінацію Оскара. Фільм «Донбас» – це 13 історій, об'єднаних в одну. Від реальності і до гри акторів у цьому фільмі – один крок. В основу стрічки покладені справжні ролики, а історії у них продовжені і переплетені між собою. Таке якби кримінальне чтиво, яке складається в такий паттерн, іноді комічний, іноді трагічний фарс. За словами продюсера, фільм обійшовся більше ніж у 2 мільйони євро. Держкіно першим долучилося до фінансування. У результаті стрічку створювали у копродукції Німеччини, Франції, Нідерландів, Румунії та України. Після мандрів світом, по фестивалях та показах для кінокритиків, «Донбас» виходить на широких екранах і в Україні. Ті, хто його бачив, у захваті.
«Донбас» Сергія Лозниці – дуже сильний фільм. Продовжую думати про цю майстерно створену правдоподібність і про те, як за кожною пронизливою сценою стоїть справді серйозна підготовка. Приємного перегляду не буде, але це фільм із категорії «Must see», мені так здається. Знімали «Донбас» цієї зими у Кривому Розі. Актори – знакові. Серед них і Олеся Жураковська, і Тамара Яценко, і Георгій Делієв. Денис Іванов переконує, через мистецтво і кіно, зокрема, до українсько-російської війни можна привернути увагу усього світу. Я думаю, що ця тема буде ще не один рік в нашому українському культурному полі присутствувати, тому що це якби живий оголений нерв, о ньому, звісно, люди будуть знімати. Уже 17 жовтня український глядач самостійно оцінить картину. Богдан Логунов, Євген Падерін. Новини «Правда» тут. У Києві завершилися зйомки фільму «Продюсер» нової української комедії в жанрі роуд-муві від скандального ведучого Олексія Дурнєва. Це його перша роль у кіно, ще й головна. Як працюють над створенням чергової української стрічки, бачили й мої колеги. Ваші? Вася? Дякую, що почуваєте. Слухай, ти до пам'яті добити! Не висечеш так іще, я тобі голову нафіг підірву! Ти не зрозумів! Я просто подякував. Я не до тебе старався! Завершилися зйомки нової комедії від Олексія Дурнєва. Головних героїв першого українського комедійного роад-муві зіграють зірки шоу-бізнесу. Даша Астафєва, Павло Зібров, Андре Тан, Мішель Андраде та ще з десяток відомих українців. Молодого і самовпевненого кінопродюсера, навколо поневірянь якого й побудований сюжет фільму, зіграє особисто Дурнєв. Фільм о том, як Олексій Дурнєв взяв гроші на фільм і пр***ав. І тепер із-за цього він попав в кучу всяких неприємностей. Проходя через ці неприємності, він міняється. Откуда-куда, поки сложно сказати. У переважній більшості народні улюбленці гратимуть самих себе. Олексій Дурнєв каже, що навмисно підбирав акторів так, аби їм навіть не прийшлося вживатися у роль. Воно має бути таке специфічне. Специфічне, но зі смаком. Сюжет я не буду просто палити, тому що потім не буде цікаво його дивитися. Но коли перший раз мені скинули сценарій, я їхав у поїзді, воно дуже фігово грузило, і мені він сподобався. Автори фільму впевнені, кожний глядач у ньому знайде щось про самого себе. Запрошений на епізодичну роль дизайнер Андре Тан жартує, що для кінострічки спеціально вивчив українську. Модельєр вважає, що сьогодні українське телебачення перейшло на значно якісніший рівень. У нас наконець з'являється своє собственне кіно. Мені кажется, вообще в Україні живуть исключительно дуже талантливі люди, і на один квадратний метр у нас куди не плюнь, один сплошний талант. Прем'єра нової української комедії відбудеться 14 лютого 2019 року. Продюсери також заявили, що одну з головних ролей у фільмі зіграє зірка світового рівня, але її ім'я поки не розголошують. Це буде настільки велике подія, що всі це будуть обговорювати. І якщо ви нікуди не подивитеся, ви просто випадете з тренду того часу. Ви просто останетесь у обочині. Відомо, що 2% від продажу квитків будуть зараховані до фонду Девіда Лінча у Східній Європі. Усі зібрані кошти фонд направить на навчання українських ветеранів АТО із посттравматичним синдромом. Арман Лазарян, Павло Мельник. Новини «Правда» тут. Українці здобули ще 2 золота на юнацьких Олімпійських іграх Буенос-Айрес-2018. 15-річний гімнаст Назар Чепурний переміг у командній першості з мультидисциплінарної гімнастики. Шпажистка Катерина Чорній також перемогла у змішаній командній першості. Перемогу команді присудили за результатами поєдинків, останні з яких провела саме українка. Участь у юнацьких Олімпійських іграх беруть спортсмени від 15 до 18 років. Від України на цих змаганнях виступають 55 олімпійців у 22 видах спорту. На минулих 2 олімпіадах українці здобули 64 нагороди, 19 з яких – золоті. На цьому ми завершуємо наш випуск. Досягайте нових вершин і не тільки у спорті. Побачимось за кілька годин.